Росія є найбільшою загрозою для безпеки країн НАТО, а також для миру і стабільності в Євроатлантичному регіоні. Так лідери країн Північно-Атлантичного альянсу сформулювали свої нові відносини з Москвою після початку повномасштабної війни в Україні. І записали це у нову стратегічну концепцію блоку. Документ погодили ще влітку минулого року на саміті НАТО в Мадриді. Німецькі ж експерти вирішили проаналізувати, наскільки реальна ця загроза і чи варто блоку боятися Москви. Запобігти наступній війні, так називається дослідження, яке провели аналітики Німецького товариства зовнішньої політики. І назва говорить сама за себе. Загроза реальна, і питання не в тому, чи повинні країни НАТО бути готові до нападу Росії. Тепер воно стоїть інакше. Коли це теоретично може статися? У разі припинення бойових дій в Україні, наприклад, в результаті замороження війни, Росії знадобиться максимум 10 років, щоб відновити свій військовий потенціал і теоретично зазіхнути на одного із членів альянсу. Це головний висновок експертів, які проаналізували дані, отримані від військових та розвідки. За оцінками експертів і спецслужб, Росії буде потрібно від 6 до 10 років, щоб відновити свою армію до такого стану, щоб ризикнути і напасти на НАТО. Годинник почне відлік, щойно інтенсивні бойові дії в Україні припиняться. Тоді Росія може переорієнтувати поточне виробництво і працювати на відновлення армії. Автори дослідження наводять такі аргументи. Попри значні втрати в Україні, Росія здатна готувати 280 тисяч призовників на рік. Тобто через 10 років в країні буде майже 3 мільйона людей з військовою підготовкою. Росіяни навчилися обходити західні санкції і отримувати компоненти, необхідні для військової індустрії. Налагодили імпорт озброєнь з Північної Кореї та Ірану. Промисловість активно переводиться на військові рейки, а суспільство слухняно мовчить. Назвали експерти і зону ризику. Президент Путін уже давно прагне відновити велич Росії та послабити вплив НАТО та ЄС. Він та інші високопосадовці знову і знову описують ці цілі. Їхні категорії історичного мислення базуються на аналогіях з царською Російською імперією та Радянським Союзом сталінської епохи. Тобто для них Росія продовжує існувати поза своїми кордонами. Усюди, де колись жили росіяни або де панувала Російська імперія чи Радянський Союз. Путін не вважає зобов'язуючими кордони, які були встановлені після розпаду Радянського Союзу. У випадку Польщі та країн Балтії до НАТО входять країни, які раніше були його частиною. Експерти закликають країни НАТО до негайного посилення власної обороноздатності у балансі з посиленням підтримки Києва. Адже поразка Росії в Україні точно змінить агресивну стратегію Кремля. Тетяна Луганович, Слав Фролов, подробиці, німецький бюро телеканалу «Інтермарафон», єдині новини.